Всім доброго ранку. Починаю свій новий влог і хочу сьогодні з самого ранку зробити масочку. Ось таку від Garnier. Чорна тканева маска, очищаючий уголь, очищаюча, супервлажняюча, сужаюча пори маска. Так, тримати 15 хвилин. Чорні водорослі, гіалуронна кислота. Так, і ліпогідроксікислота. Так, попробую цю маску, яка я її ніколи не пробувала. Від Garnier пробувала, вони гарні, зволожуючі. Хочу попробувати, як ця буде. Я в такому вдіта, тому що в нас холодно, на вулиці дощ, похолодало. На всій території України, і в тому числі і в центрі. Так, до речі, перед тим, як я буду наносити маску, я вам хотіла показати бистренько. Я на сайті знову Makeup заказала деякі покупки, зараз швиденько вам їх покажу. Так, і так, заказала помаду. Я вже вам говорила, що я дуже люблю, це моя любима в 14-му тоні. Це жидка помада матова від Компліменти. Ну, про неї нічого не можу сказати, люблю, завжди користуюся, і я вже навіть не можу вам сказати, яка це по щоту, вже у мене який тюбик по щоту. Так, бо той закінчився. Так, заказала такі дві масочки, увлажняюча маска для губ від бренду BioAqua. Заказала їх дві. Одну зроблю обов'язково, вам розкажу, як вона зволожує, ну, тому що в мене часто губи, вони от як весною або восени, вони такі тріскаються, їх трошки треба зволожувати. От я і наношу помади такі перед і нанесенням таких помад жидких, ну, я рішила їх, хочу попробувати, побалувати. Ну, одну я заказала їх дві, одну масочка це буде для конкурсу. У мене буде на каналі з кольору конкурс, так що слідкуйте. А одну обов'язково зроблю. І розкажу. Так, наступну маску я заказала ось від такого бренду. З оливою. Це освіжаюча маска і зволожуюча. Наступна маска – це в мене від BioAqua із равликом. Я завжди, як бачу, з равликом, ну, купую от цю маску з BioAqua. Попробую, все розкажу, як. Так, наступна маска – це в мене лисюня нервується. Наступна маска також від BioAqua, три в одній, це маска від чорних точок на носі, я вже, в мене на каналі є відео, там я тестувала від Холіка, три в одну, мені дуже сподобалося, так заказала тепер від другого бренда. Так, наступне я заказала маску, два в одному, маска банана. Від ось такого бренду. Тут вона складається із тут патчі, а тут маска тканинна. Так, маска для обличчя, живлення. Попробую, як вона, все вам розповім. Так, наступне я заказала, у мене вже там закінчується міцелярка від Невія. Оце вже за... Мовляю, третю бутилку, вона мені подобається, підходить для моєї шкіри, заказала. І в подарок мені таке прийшло від L'Oréal Aquafluid, такий є крем, напевно, да, збагачений екстрактом алоє та гіалуроновою кислотою, такий ось крем. Обов'язково попробую, як він
почну. Зараз масочку нанесу. Хочу трошки полежати. А потім хочу піти з Лесією, надо їй прививку дати, Лесюшечку. Да, Лесюнчик, прививочку дамо. Ну, я думаю, що може сьогодні працює поліклініка. О, маска чорна. Ось така. Так що не лякайтеся. Ну, я думаю, що ні, рідина не чорна, це сама тканина чорна. От зараз її надіну. Так, ну що, зустрінемо через 15 хвилин. Так, ну що, пройшло вже 15 хвилин, знімаю. Надіну її ще на шию. Хай воно зволожується, бо вона маска ще дуже мокра. Це аквафлюїд, дівчата, це. Аквафлюїд з алоє. З алоє для нормальної та комбінованої шкіри. Ну що, зараз я от нанесу оцей аквафлюїд. Аквафлюїд. Ага, він такий гело образний, ось отакий. Так. Який аромат. Дуже гарно пахне. Прям. Так. Гарний, гарний такий аромат. Подивимося на результат. Ну, аромат класний. Прям такий приємний. Дуже-дуже приємний. Так, хай впитується, і я потім зроблю легкий макіяж, і будемо з Лесиком йти на прививку. Всім привіт, це в нас наступний день. Я вже сходила в парикмахерську, покрасила, бо мене вже відросло, покрасила волосся. Ой, вчора познімала вам магазин, ходила в Сільпо, там було скільки різних акцій, познімала. І случайно видалила відео. Трошки розстроїлася, звичайно, сіла монтувати, і тут бац, немає відео. Як я отак умудрилася, ніколи такого не у мене не случалося, і це на тобі. Якась випадковість. Не думаю. Так, ну та добре. Сьогодні вже наступний день у нас. Я ще зайшла у магазин, купила кое-які продукти. Зараз вам швиденько покажу, бо збираюся варити суп. Хочу зварити, якраз купила сирочки і гриби. Хотіла зварити із сирками плавленими. Такий, бо щось вже хочеться якогось такого ріденького чогось. Так, Лесічка щось наша нервіче. Лесюнечка, що ти там нервічиш? Лесічка. Так, зараз я покажу. Так, купила нічого особливого. Як ото зайшла по хлібчика, купила те, що все надо. Так, хліб, такий тостерний хліб із насінням. Соняшниковим. Так, купила грибів 238 грам, це на 9,50 вийшов. Два желатини хочу зробити із варенням, таке як желе. Купила цибулю, боже, цибуля, це капець. Так, дівчата, кажу, 30 гривень кілограм, це якийсь капець. Оце вийшло 612 грам на 18,35. Золота цибуля в нас, капець. Так, морква, оце
по 20 гривень 95 копійок за кілограм, 600 грам, це вийшло на 12,57. Тоже вже приближається до цибулі. Купила творог, буду так їсти із варенням. І купила два сирочка «Дружба» такий. Це я вже вам сказала, що буду готувати зараз суп із грибами і сирками. Такі невеличкі покупочки. Сіла відпочити. Щось мать устала. Зварила я суп. Нажарила я ще оладків, налила собі, заварила чай, хочу якраз попити чай і трошки з вами поговорити. А, до речі, рецепт супу у мене є на каналі із сирками, просто я його трошки імпровізувала, додавала ще шампіньйонів. Так, що хотіла сказати? Поговорити, вчора случайно я дивилася відео ваші і, як обично, ну я не знаю в кого, але в мене бувало лазе самі там популярні блогери, ну може знаєте, Самвел Мдення, Самвел Адамян, якось його так. Я зайшла на його канал і якраз він виложив, пару секунд виложив відео, там було, вже пару хвилин було відео, так як вони там з Юлею, я не знаю, хто така Юля, просто мені, думаю, з вами поговорю, бо нема з ким поговорити, це, як от говорять, крик душі. Суть такова, я продивилася його відео, там було відео, вони в Празі і Юля міряла речі. Гарні речі, гарно дівчині йдуть, все. Я почитала коментарі. Уже було на той час десь 2500 коментарів. І коментарі, я не знаю. Я в шокі. Такі, які у нас люди, вибачте, злі, такі, що все обгадили, все, да, дійсно, дівчині шикарні вещі були там і гарно на ній сиділи, пообгаджували і так, і сяк, ну, я не знаю, може, звичайно, блогер на цьому і піариться, щоб там розвивалися у нього в коментарях, ну, люди такі у нас, от ще раз переконуюся, що дуже жорстокі, дуже, ну, я не знаю, часом і несправедливі, і несправедливо осуджують. Хоча, я не знаю, що ви думаєте по цьому поводу, напишіть. Знаєте, мені було дуже цікаво, не знаю, може не звертати на це уваги, але, да, у мене маленький канал, ніхто там мало коментарів, ну, але які тільки бувають люди. Ще раз переконуюся, злі, ненависні, і треба бути готові і до цього. Треба бути готовою і до цього, що тебе осудять, обганять. Мені здається, що там було набагато, 90% поганих коментарів, чим хороших. Ну, не знаю. Таке ось такі у мене думки по цьому поводу, що дуже в нас такі, чи то час такі, чи то люди такі, не знаю. Ось таке я хотіла просто з вами, вам висловити свою думку, висказати. Так, добре, буду зараз їсти свої оладки, пити чай. А, до речі, буду їсти оладки зараз, я вам покажу, з чим. Ось, цілу гору нажарила. Буду оладки із варення. Це смородинове варення. Варення дуже смачне, а я люблю смородини тільки перетерте з цукром. І варене смородину не люблю. Так що, хто за столом, всім смачного!
Оце моє чудо лежить. Ага, чудо лежить. Манюсіньке моє. І гріється на сонечку. Дали, сюшечка моя? Моє хороше, вона лежить, дівочка. Моя дівчунька. І гріється моє сонечко таке хороше. Тут трошки призамерзла, да, зайчка? Я хороша, моя заюсітька така, моє сонечко таке.